Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Переможний вітер». І сьогодні ми спілкуємось з Сергієм Пугаковим, заступником директора обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій. Пане Сергію, вітаю вас! Вітаю вас! Вітаю телеглядачів! Дуже актуальна як у літню пору, так і зараз через військовий стан ваша діяльність. Я так розумію, що з початком літніх канікул більше батьків почали до вас звертатись з тим, щоб якось організувати дозвілля дітей у Кропивницькому. Розкажіть, будь ласка, скільки вихованців зараз є у вас і як організовувати їх дозвілля в нинішніх умовах? На сьогодні у нас протягом червня місяця займається 120 дітей. Це більшість наші місцеві мешканці, є 40, близько 40 переселенців, це Донецька, Харківська, Луганська області, Херсонська. Ми їх фактично поділили на дві підгрупи по 60 осіб з метою безпеки безпосередньо дітей під час повітряних тривог. Кожна підгрупа ділиться ще на 4 по 15 осіб. Заняття здійснюється відповідно графіка своєрідного розкладу, це кожна група, підгрупа щоденно відвідує 4 заняття, це скалолазання, велосипедний туризм, спортивний туризм або пішохідний, безпосередньо робота на мотузковому парку, це розвиваючі ігри і загально-фізична підготовка, а також краєзнавчі заняття, це безпосередньо вироблення народних наших поробок, робота з дітьми в розважальних цілях, але за таким напрямком ми працюємо. Фактично, це не нова програма, тому що Міністерством освіти і науки вже було досить давно розроблено такий процес, який називається День туризму. Він відбувається практично в кожному закладі освіти, як Кіровоградської області, так і України. Але ми на даний час розширили. Мирний час, зокрема, і в минулому році, ми протягом перших трьох тижнів червня завжди щорічно приймали учнів наших міських шкіл, а також шкіл сучасного Кропивницького району. Однак на даний час, після того, як вже починаючи з кінця квітня, до нас зверталися масово батьки для того, щоб записати дітей своїх, як вихованців наших гуртків, і працювати за певним напрямком. Було прийнято рішення все ж таки розширити роботу літньої школи на весь період літніх канікул, збільшити кількість дітей, які можуть постійно до нас відвідувати. Звичайно, була велика кількість бажаючих направити до нас дітей 6-річного віку, 7-річного. Тому на сьогодні у нас переважна кількість дітей, вихованців, які відвідують, це мають вік від 6 до 12 років. Лише близько 20 дітей віком 12-14. Чому я кажу близько? Тому що в нас це не довготривалі групи. Діти можуть добровільно, якщо є бажання відвідувати, можуть залишити на певний час відвідання. Можуть бути різні причини, зокрема і сімейні. Подальше ми плануємо на липень місяці, зараз це здійснюється, трошки змінити рамки. Це передусім будуть діти віком від 8 до 18 років. Чому так? Тому що зараз великий попит проявляє молодь віком від 14 до 18 років, які бажають займатися велосипедним туризмом, скелазанням передусім. Групи будуть формуватися за цим принципом безпосередньо. І на сьогодні ми знову ж таки дітям, які до нас переходять, відвідують нас, рекомендуємо, хто відчуває бажання займатися певним напрямком туризму, зокрема зараз це велосипедний туризм, скелазання, вони безпосередньо переходять на заняття гуртків. Заняття в школі відбуваються протягом 4 днів. Це понеділок, вівторок, середа і п'ятниця. Вихідні дні і четвер у нас віддані під заняття наших гуртків за, як кажуть, майстером-класом. Це особливий рівень підготовки, який потребує лікарського дозволу, і взагалі діти вже там прагнуть до певних спортивних результатів. На сьогодні ми приймаємо дітей безкоштовно в літню школу, і передусім ми не вимагаємо ніяких особливих вимог. Лише фіксуємо певний запис, батьки пишуть заяву, де вказують свій контактний номер телефону для зв'язків. Вони реєструються за Google формою, щоб у нас мали бути контакти. І наш працівник, який проводить організаційну роботу, створює групу в месенджерах для спілкування з батьками. Де оперативно ми повідомляємо інформацію, інформуємо, де дітей можна забрати в той чи інший час. І взагалі нюанси нашої роботи, коли у нас трошки змінюється програма. Зокрема, вчора, сьогодні з нами працює патрульна поліція наша Кропивницького. Вже попередньо є домовленості про певні дні
дні, коли ми будемо активно залучати, і діти наші будуть спілкуватися з працівниками взагалі Національної поліції, а також представниками ДСНС. Тобто ми програму будемо трошки урізноманітнювати. Щодо таких організаційних моментів, які зараз у нас виникли через воєнний стан, як організовувати безпеку дітей під час занять? Ну, на сьогодні, передусім, у нас всі працівники, які працюють в літній школі, вони пройшли відповідну підготовку, були розроблені інструкції по поводженню під час повітряних, зокрема, тривог. Поряд з нами є укриття в зоні досяжності 5-7 хвилин, де ми по групах дітей виводимо, це часу тривалого не займає. Працівники повністю з ними перебувають в укритті, намагаються з ними проводити там певну роботу, після чого повертаються. Фактично, цей напрямок у нас повністю забезпечений, і ми його дотримуємося. Це що стосується організації. А що стосується організації роботи, скажімо так, якщо можна сказати, тематичного або ідеологічного спрямування? Чи вплинула якось війна на те, чому ви навчаєте дітей, які, можливо, напрямки історії Кропивницького, Кіровоградщини розповідають? Ну, зокрема, з нами працює наш працівник, який має екскурсійний досвід. Він організовує їм краєзнавчі екскурсії, інформує про історичні аспекти подій боротьби на території нашої області, України взагалі, за нашу територіальну цілісність. Крім того, у нас проводяться майстер-класи, квести за краєзнавчим напрямком, дотичні до питання національно-патріотичного виховання. І взагалі іде питання, де інформують наших дітей взагалі про нашу Україну, про нашу державу, про історичне минувшину. Інший напрямок, який ми торкаємося, це безпосередньо практична підготовка. На сьогодні ми намагаємося дітей, зокрема молодшого віку, навчити певним особливостям, які їм допоможуть в разі якоїсь небезпеки. Це і вміння скласти рюкзак, самі необхідні речі, правильно покласти їх, вміння розпалити те саме вогнище. Ну, як і один з елементів, це вміння орієнтуватись в просторі, вміння працювати з компасом, вміння орієнтуватись по мапі. Ну, і взагалі особливість, як можна вчасно подати сигнал про небезпеку або про ускладнення, в якому перебуває дитина. Ми вже з вами трішки поспілкувалися до ефіру, і цікаво буде глядачам нашим, напевно, дізнатись про те, як змінилось ставлення самих батьків, які приводять дітей до вас в зв'язку з війною, тобто наскільки збільшився або змінився потік дітей-відвідувачів до вас? Ну, взагалі у нас, ви можете це і так зрозуміти, трохи специфічний профіль – це туристсько-краєзнавча робота, національно-патріотичне виховання. До нас діти йдуть ті, які люблять швидкість, полюбляють рухливі види, зокрема, вміють кататись на велосипеді і бажають якихось пригод з велосипедами. Ну, і скалолази – це, зрозуміло, подолання вершин, всі марять про Еверест, можливо, ще про якісь гори, це важко, тут кожної дитини свої вподобання. На сьогодні, зокрема, у батьків велике прагнення відволікти дітей від гаджетів, щоб взагалі діти більше розважалися, були в колі однолітків і здебільшого за інтересами. Зокрема, після того, як вони почули про літню школу, то велика кількість батьків, які забажали туди віддати передусім малечу, 6-9 років, які найбільше потребують уваги на сьогодні, і які досить таки хочуть бути в колі однолітків, бігати десь, стрибати, грати в класики, можливо, ще якісь ігри. Інший напрямок, це передусім вже йдуть, як кажуть, професіонали, ми сміємось. Це діти, які бажають їздити на велосипедах, але батьки хочуть, щоб вони їздили під наглядом. Uh-huh. Зокрема, наші інструктори, наші керівники гуртків з ними над цим напрямком працюють. Ну, інше, це всі, хто почув про скалолазання, виявляли бажання досить давно. Однак ми певний час з початку війни працювали в дистанційному режимі. Лише на даний час є більш-менш можливість у певний час під наглядом наших керівників запустити вікову категорію старше 14 років для того, щоб вони відвідували наш скелодром. На сьогодні навіть бажання виявляють студенти, які перебувають у нас на території, переселенці з інших областей, які почули, що в нас є можливість така. В цьому напрямку ми активно співпрацюємо з Федерацією скалолазання і альпінізму Кіровоградської області. У нас формуються різновікові групи. Крім того, що діти займаються в гуртках скалолазання, є групи, які веде безпосередньо Федерація.
Пане Сергію, чи правильно я розумію, що ось літо, яке зараз наступило, воно може бути стати таким стартом для якоїсь такої поглибленої роботи дітей в напрямках, які їм подобаються, щоб потім вже під час навчального року займатися там цим секціонно? Так, да, ми це спостерігаємо. У великої кількості дітей є прагнення закріпитись. Я думаю, це не лише по напрямку туризму краєзнавства. Сьогодні в напрямку обласної акції «Літо-2022» працює велика кількість як центрів позашкільної освіти, так і безпосередньо за напрямками роботи працює багато організацій і структурних підрозділів в області. І діти можуть знайти той напрямок, який їх би цікавить. В нашому випадку от спостерігається напрямок велотуризм, спортивне орієнтування, скалолазання. Зараз ми активно починаємо урізноманювати програму по пішохідному туризму. Є таке прагнення вийти невеличкий пішохідний похід, щоб діти зрозуміли перспективу мандрівок. Велика кількість дітей лише з батьками час від часу могли виїхати на море, але от такий професійний підхід, коли діти зібрали рюкзак, взяли певну кількість їжі і вийшли недалеко. Кілометр, два-три, побули на природі, розпалили вогнище, але з дотриманням всіх правил, і потім повернулися. Це поступово переходить в захоплення, яке протягом всього життя досить таки дозволяє людині відпочити в будь-яких умовах. Чи то період теперішній, чи пандемія ковід, яка була нещодавно, якраз той період в Україні почав активно розвиватися пішохідний туризм, коли люди мандрують в себе на батьківщині невеличкій території, або виїжджали в гори Карпати і там подолали досить такі складні маршрути. Саме це приваблює дітей, і от коли вони дізнаються таку перспективу, тоді вже їх важко, я кажу, відірвати від цього заняття. І наостанок, розкажіть батькам дітей, які зараз нас дивляться, куди вони можуть звертатись, що їм необхідно для цього? Наша інформація активно поширюється зараз в мережі Facebook. У нас діє сторінка закладу Кіровоградський обласний центр туризму в мережі Facebook, в мережі Instagram і TikTok, де ми поширюємо інформацію стосовно набору. Це безпосередньо є там формат для заявок і є вказані телефони, з якими можна телефонувати і уточнювати інформацію щодо можливості вільних місць. Бо, знову ж таки, з метою безпеки дітей, кількість дітей, з якими ми займаємося, вона стабільна, 120 дітей. Плюс-мінус, тільки будуть звільнюватися місця, наш працівник з вами з'єднається, і ми дозволимо вам прийти до нас. Я вам дякую. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, що в інформаційному марафоні «Непереможний вітер» ми спілкуємося з кропивничанами про те, як живе Кіровоградщина і Кропивницький у воєнний період. Залишайтесь з нами.